В ДНУ обирають ректора. До цього 22 роки поспіль заклад очолював Микола Поляков. Він, нагадаємо, пішов з життя 21 вересня цього року. 24 грудня 2020-го відбувся перший тур на посаду голови на двох ділянках – Палац студентів ДНУ та промисловому фаховому коледжі ДНУ в Жовтих Водах. Явка, кажуть, була висока – з 1526 виборців. Участь у волевиявленні взяли 1280 – це близько 85%. В результаті до другого туру вийшли два кандидати – доктор хімічних наук професор Сергій Оковитий та доктор технічних наук професор Анатолій Санін – 24% та 21% відповідно. Ректора ДНУ отримає під ялинку. Наступний етап призначили на 31 грудня. Другий тур відбувається за тією самою процедурою, що і перший тур. Буде працювати дві виборчі дільниці, будуть працювати ті самі виборчі комісії. Переможцем другого туру стає претендент, який набирає понад 50% виборців, які взяли участь у другому турі.